партнер показу агроіндустріальний холдинг МХП. Люди, які вірять, горять, надихають і дихають можливостями. Люди, які рухаються далі та рухають усе навколо себе. МХП – світ можливостей. Люди чистять зуби щодня, та мало хто замислюється, як дорого це обходиться природі. Зубні щітки – одні з найбільших забруднювачів довкілля. Готелі, авіалінії, різноманітні хосписи щодня викидають на смітник тонни пластику, з якого виготовлені ці предмети особистої гігієни. Не є раціональним використовувати 3 хвилини продукт, і потім цей продукт на протягом 500 років може розлагатися. Це Ілля Кічук. Саме йому прийшла в голову ідея екощітки, використання якої не мало б таких згубних наслідків для довкілля. Задум створити щось корисне і потрібне людям з'явився давно. А зупинитися на щітках вирішив, коли сам побачив, як у готелях клієнтам масово пропонують ці одноразові предмети гігієни, які потім одразу викидають, у кращому випадку віддають на переробку. Без попереднього досвіду, без профільних знань, зате з твердим бажанням зробити планету чистішою. Ілля згуртував навколо себе команду однодумців, з якими буквально на коліні в домашніх умовах створив дружній до довкілля аналог пластикової зубної щітки. Виглядає винахід українців по-сучасному мінімалістично. Ручка виготовлена з переробленого паперу і покрита тонким екологічно чистим ламінуванням на основі кукурудзяного крохмалю. Лише волокна у щітки синтетичні, відповідно до рекомендацій Асоціації стоматологів. Але ця нейлонова щетина, навіть якщо її не утилізувати, розкладається у природі набагато швидше за пластик і без шкоди для довкілля. Інноваційна щітка доволі міцна. Вона не гнеться, не має ніякого присмаку. І користуватися нею можна абсолютно так само, як і звичайною пластиковою. Назву для свого стартапу Ілля з командою придумали відповідно – «Еффа», за аналогією з ефемеридами – комахами-одноденками, які народжуються і помирають в один день, як і ця екощітка. Український проект гучно заявив про себе на весь світ після того, як увійшов до п'ятірки найкращих на конкурсі екологічних інновацій у Німеччині. Дешеві, практичні та екологічно чисті. Ці щітки стануть насамперед у нагоді людям, які багато подорожують і дбають про довкілля. Плани самих розробників ще амбітніші. Українські екощітки у кожен дім. Люди, які вірять, горять, надихають і дихають можливостями. Люди, які рухаються далі та рухають усе навколо себе. МХП – світ можливостей.